Я вас вітаю. Я вас теж. Вітаю з поверненням в Україну. Спасибо. Ми раді, що ми залишились живі. А ти відкіля? З Харкова? З Києва. З Києва. Ми раді. Ми раді. Спасибо А всім, ми їх раді. що допомогли нам. Солдати нам допомагали. Теж, які там у нас харчі. Українські солдати? Да, а їхні українські. давали щось їсти теж? Теж не обіжали. Бабушок не обіжали. Ну ви ще 6 числа вірили, що таке може статись за 2 дня, що вони до вас, що 8 числа вже українська армія прийде? Ми не думали. Ми просто нічого не думали. Ми великі були обстріли, і вони в нас, ми привикли жити в війні. Оцей прапор, коли тут з'явився, допомагали люди місцеві його вішати? Я не бачив, чесно, я не бачив. Я бачив, отам на школі висів русський прапор, як вони були тут, і тут висів. А тут вже хто, мені дуже теж цікаво, як вішали, як. Ну обстріли ж були, як вішали, чи наші солдати. Люди ще ховались той час. Ну, звісно, всі поховані були. Ну, А як? коли ви наважились вийти з хати, роздивитись, що взагалі відбувається? Коли вийшов у двір, як прекратилася стрільба десь в обід. 8 вересня в обід. Ну так, да, вийшов у двір і по вулиці йшла група солдатів, ну, чоловік 8. В синіх этих пов'язках, вже ну, шеврони українські, таке як прапор. І вже якось думав спочатку, що типу, може якісь переділися русські чи що. Ну а потім слово за слово з односельцями, що українська армія зайшла. Вон, бачите, тігр. Ой, там їхній кросовок. Що? Ну Кросовок. хтось забув, мабуть. А там не один він, там хороші кросовки ще. А селяни можуть собі машини забирати? Я ж не знаю. Я не знаю. Вони в нас відбирали, а я не знаю. А багато машин забрали? Дуже багато. А букву Z багато де в селі вони понаписані? Постоянно. Всюди І була ця буква? всюди, так. Да. Люди не здирали? А як ти? Ти там не здереш. Вони з автоматом не хороші, як ти здереш? Ну як ти здереш? А це у вас з Другої світової, так? Ну це так, да, Велика Вітчизняна. Поховані в нас, бачите. Бачите, як побило їх. Подивіться, як теж. Снарядами розтрощені. Осколками. Бачите, що залишилося? Видно, з танка, чи з БМП, чи з БТР, чи з А пушки. ще що знаходили в селі? Ну тут багато тих же солдат наших позабирало. Оружие, снаряди позбирали все, щоб нічого не допустили. Якби ви вчора приїхали, ми руського солдата там за забором ховали, лічно 3 чоловіка, ховали руського солдата. І віддільно його в бур'яні поховали вчора. Прямо? Поховали, хрест поставили, гробничку поставили, закопали. Ну, не труни нічого, в мішку руського А нікому де ви його не. знайшли? За забором отам, у селі за забором. Вже як вони тікали, Він на дорозі то вони- лежав, його кинули за забор, щоб не валявся на дорозі. Це 6 днів він пролежав. Росіяни собаку не забрали, але місцеві кажуть, що вона весь час була з росіянами на службі. Собака. Собака не виновата, что ли? Знаходиться на центральній площі міста Балаклея. Бачите, що напроти розбомблений російською авіацією торгівельний центр, розбомблене кафе, інфраструктура. Балаклія ще не зовсім прийшла до тями. Масово все зачинене, воно таке трошки виглядає вимерлим. Ну і в принципі це минуло кілька днів від звільнення. От ще навіть валяється спалений російський прапор, червоне, біле, і ще тут не поприбирали. Та, до речі, а скажіть, будь ласка, комунальні служби зараз працюють? Так. І під час окупації працювали? Да. А ви, до речі, коли було оце звільнення міста, ви шоковані були, чи ви чекали, що воно... Мы уже привыкли. Що, до чого? Що Для стріляють? взрывов, до всего, для выстрелов. Уже полгода. Ну, от коли ви дізналися, що вже місто знов під Україною? Выглянуло в окно, смотрю, украинцы пришли. Вот и все. Ви були раді, чи вам все одно? Мне на старости лет все равно, лишь бы жизнь хорошая была. Це ми не вірили, що оце нас звільнили бігом. Ми за це не вірили. Ви думали, що це вже назавжди Росія тут? Та не назавжди, ну на год, а то до зими це точно. Побачили, що нас отут якраз по об'їзній ми з дому бачили. Заїхали
ну, БТРи, же ж танки їдуть, а мені чоловік і каже, на них флаг український. Я говорю, не може бути, не може бути. Ну, А у вас інтернету не було? нема ж ні інтернету, ні зв'язку, ні телебачення, нічого ж немає. В нас і те саме. Він каже, флаг, точно флаг. І ви розплакались тоді? Та я ходила і солдатиків наших обнімала, кажу, можна вас обняти. А ви сьогодні перший раз бачитеся? Да. Тетяна? Чи ні? Ні. А ви перший раз сьогодні зустрілися? Всі перший раз ми колеги. Ми освітяни. А хто з вас тут лишався? Хтось? Ми залишалися, але доля розкидала нас потім. Я відсиділа. От в тому приміщенні. Не катували. Спасибі хоч за те, що не катували. Це Але в райвідділку, да, ви сиділи? в райвідділку, але 3 суток я А відсиділа. за що? За те, що я не хотіла з ними працювати. А вони що просили саме від вас? Яку? Яку співпрацю працювати в російській школі. І організовувати навчання російської школи. В цьому райвідділку поліції Балаклії ще залишились снаряди росіян. Вони використовували райвідділок як місцеву тюрму, і тут, власне, катували місцевих, при тому за дуже дивних причин. Тут знаходилися жінки в цьому приміщенні. А жінок за що затримували? Знаходилась тут вчителька початкових класів, яку просто на вулиці схопили і привели сюди. Вона тут сиділа, здається, 13 діб. Після цього їй стало зле, вони її вивели перед приміщенням, записали з неї інформацію, що вона підтримує російський мир. Після цього тільки вивезли, дали їм змогу вийти на підконтрольну Україні територію. Були тут працівники МНС, яких вони затримували у відділку МНС. І всіх сюди поміщали, і з ними деяких били, підтверджують, що жінок били, і по-нелюдськи з ними поводилися. Як нам повідомив свідок, який знаходився поверхом нижче, в тій кімнаті, це працівник МНС. Його тричі приводили на цей стілець, одягнутий на голову мішком, він нічого не бачив. Під'єднували шнури і проводи до пальців рук і запускали напругу, використовуючи такий телеграф або телефон старий. А це оці фургони? Це вони тут, я не знаю, це може вони залишили чи ні. І коли ми звернули увагу на пол, це бачите, мітка стоїть номер 1. Ми побачили шнури, і свідок нам підтвердив, що це саме ці шнури, які ми надівали на пальці. Вони мають зав'язку в кінці. І він знає, що деяких піддавало тортурам 7 разів, де його особисто 3. І зверніть увагу, на стіні є отвори від куль. За метою залякування вони могли стріляти поверх голови. Скільки днів вас там тримали? 46. 46 днів. От називають це катівнею. Дійсно, от катування справжні. Там многим по-разному, очень сильно били, там электричеством, многих избивали. Мне просто повезло, мне как бы не сильно, мне только электричеством минут 10-15 побили, а там некоторым доставалось, там попадали так, они били в основном по рукам, если кого-то били, палками, дубинками и по ногам. И если сильно избили, то держали, пока синяки не сойдут, чтобы из города могли, чтобы в город можно было выпустить, чтобы люди меньше нервничали. А як вам вдалося там вийти? На допрос, они отпускали, они держат какое-то время и отпускают потом. Нашли фотографию брата, у меня брат служит. Вот. И они ж много вот этих всех, у кого родственники, сыновья, мужья, там этот самый, кто в армии, вот это много сюда забирали. Вот кто в армии, где. В якій кімнаті ви були? На першому поверсі? Да, первый этаж, нулевая камера. Это самая крайняя получается. І скільки вас там було в камері? 7 человек. Це підвал відділку поліції. Ви можете бачити, що наші криміналісти і слідчі, оглядаючи місце події, знайшли, вони позначені цифри 1 і 2. На цифрі 2 це стяжки пластикові, якими зв'язували руки людей, яких отримували в тих камерах. На цифрі 1 ми бачимо тканину зі слідами бурого кольору. Ймовірно, це кров.
і місце, де могли допитувати людей. Зараз бачимо вікно, яке розбите. Це воно не просто так розбите, тому що коли відступали рашисти, вони кинули людей замкненими в цих кімнатах без води та їжі. І люди, щоб врятувати своє життя, вибили скло. І один самий маленький виліз через це скло і відчинив всі двері і звільнив інших. О, дякую, дякую. Музей здамо, на аукціоні продамо. Має подарунок. Там є дата. Як написано на пляшці, зроблено в ЛНР. Ага, тобто це їхні пальці сюди. 06.07.22 року. Вони їхали зі своїм. Вони зі своїм, тому є велика ймовірність, що тут будуть відбитки їхніх пальців. Потім, що можна буде встановити цю особу, яка тут чинила протиправні дії. А що ви ще відбитки збиваєте? Відбитки збиваємо всього, будемо так збивати відбитки з камери, де знаходилися наші потерпілі люди. Можливо, потім десь буде встановлена невпізнана особа трупа, з якої совпадуть ці відбитки. І тоді можна буде казати, що вбивство пройшло майже здесь, на території. Так большое с тобой поколение. Все буде добре. Що зараз людям привезли? Ми навіть не знаємо. Да? Ну, тобто люди, які зараз мають потреби великі, що таке ажіотаж? Медикаменти. Ну, все. На базарі було дуже дорого. Ціни були атомні. Понимаєте? Майонез 100 гривень пачка. Ми вижили за счет молока по 5 гривень, по 10 гривень, яке предоставляли місцеві фермери. От за счет нього ми вижили. А ви гуманітарку брали, що росіяни теж привозили? Ну, росіяни привозили гуманітарку, дуже убогою. 3 банки консерви на 3 неділі. І по кілограму крупи, там 3-4 круп. І все. А є тут такі люди, що не раді були, що українська армія повернеться, що втікали разом з росіянами? Ті, що втікали разом з росіянами, я знаю декілька, а чув, що втекло чоловік 10, може більше. По колаборантам буде офіційне повідомлення. Зараз вираховуються ті, хто відкрито, умисно співпрацювали з російськими окупантами. Є люди, про які не публічно це робили. Тому зараз поліція, Служба безпеки допитує громадян, запитує, хто як себе вів тут і таке інше. Слушайте, лучше б этого всего не было. Вот и все. Жили бы спокойно. И... А хто почав? Хто почав? Наші правителі почали. Українські? І українські, і російські, і американські, і всі остальные. Ви бачили Бучу, Ірпінь, що там було? Слушайте, у нас разрушений, я вам скажу так, разрушений от украинцев было больше, чем от россиян. Я вам точно говорю, потому что я тут жил и видел. Ну вони так виганяли росіян, правильно розумію? Ну, конечно, да, виганяли, а що? Тобто краще б їх не виганяли, щоб було менше розрішень? Ні, я просто говорю, що краще б взагалі цього не було нічого. Ну, а думаєте, от те, що в Бучі, в Ірпіні, що це було? Наші росіяни розстрілювали стільки людей? Ну, це, знаєте... А наші не розстрілювали їх. Что 8 лет типа стреляли мы по них, да? Да, там у меня одноклассница живет, 8 лет терпит. І ми, мабуть, так будемо. Те, що Путін каже, що вимушено треба було нападати, бо 8 років це справедлива заява, бо 8 років ми Донецьк обстріляли. Ну, слушайте, ну ладно бы уже, взяли бы Донецк, Луганск и все, и успокоились. Нет, поперлись сюда. Росіяни, так. Да, а хто? А Луганськ і Донецьк їм лишать. А? Лишати Донецьк і Луганськ. Да ну раз уже там уже 8 лет люди живут под этим. А у вас значок Серпін Молот. А ви підтримуєте Радянський Союз? Да, я живу по Ленинской, с красным галстуком хочу. Я иду вперед и не буду отступать ни шагу. Моя земля, я люблю свою Балаклею и свою землю. Коли росіяни прийшли, ви... Да, они мне помогали. Помогали.
и в щечку целовали. Я их тоже помогала, я их люблю и уважаю, особенно форму. Они меня сфотографировали и сказали, приедут до меня. Они по улице ездили, а так, они... Ви жалієте, що вони поїхали вже геть? Да, я их люблю. Рашисти стріляли в минуту, от я считав, було 50-60 вистрілів кожну минуту. І на протяжении часов 80 стріляли. Це вони стріляли в бік Харкова? Стріляли по селам, розбивали села кругом отсюда. Села розбивали, а? Зараз я успокоюсь трохи. Я жив, де вони всю вулицю виселили. А у нас последний дом остался, и то тетка после инсульта. 6 раз приходила виселяти. Вспоминаю, тяжело. Ну, у нас 2 неділі вже немає води і світла. Раніше воно щезло в нас іще. А ви чули заяву Зеленського, що ми готові бути без світла і без газу, тільки без Росії? Ну, Ми теж готові на Ви це. готові жити і без світла? Ми готові жити так, скільки треба, але тільки щоб у нас була Україна. Все. Нам нічого.